Через збільшення випадків захворювання на коронавірус серед дітей окремі навчальні заклади Тернопільщини повністю або частково перейшли на дистанційну форму навчання. Як батькам і дітям правильно організувати день, щоб зберегти свої стосунки? Про це нам сьогодні розкаже гостя студії, докторка психологічних наук, професорка, завідувачка кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету Марина Ораб. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, як дистанційне навчання впливає на психічне здоров'я дітей? Те, що воно впливає, це однозначно. І ми зараз, психологи, не можуть сказати однозначно, впливає воно позитивно чи негативно, як і зрештою будь-які фактори ми не можемо сказати, покращують вони чи погіршують здоров'я загалом і психічне, зокрема. Тому ми говоримо про те, як змінюється здоров'я, як змінюється ставлення дітей до навчання під час дистанційного навчання. Так? І це вже залежить також від багатьох факторів, і тут слід враховувати налаштування дитини на навчання, її мотивацію, спосіб організації, роботу вчителя, роботу батьків, злагоджену, спокійну і так далі. Тому однозначно сказати негативно чи позитивно ми не можемо, тим більше ми не можемо зараз уникнути дистанційного навчання в зв'язку з пандемією і з збереженням, скажімо так, фізичного, соматичного здоров'я, і це є необхідне, тому ми виходимо з того, що маємо, і я вважаю, що завдання, власне, педагогів і психологів зараз – це зберегти психічне здоров'я дитини під час дистанційного навчання. Як правильно задати старт, можна так сказати, тому що діти, ну, старші розуміють, як це відбувається, молодші, можливо, і не розуміють, що сталося і чому вони мають вчитися вдома. Це дуже складно. От, власне, про молодших. І тому, як бачимо, в попередній хвилі пандемії до останнього тримали саме учнів початкових класів на стаціонарному, на очному навчанні, оскільки дуже важко починати. Можу провести аналогію з першим курсом університету, які також не ходять на живі лекції, не бачать живого, як ми кажемо, викладача. І тоді з ними досить складно працювати, і їм складно зрозуміти, міти специфіку, скажімо так, вищої освіти. Точно те саме відбувається і з маленькими дітьми. І тут, знову ж таки, потрібна в першу чергу, так, робота батьків. Батьки багато нарікають і скаржаться, що вони виконують вчительські функції. І це так, тому що зараз проблема налаштування дітей до навчання стоїть як ніколи гостро, оскільки коли дитина йде до школи, одягає форму, бере рюкзак, складає приладдя, вона вже налаштована на те, що вона приходить до школи, вона має парту, вона має вчителя. Коли вона в піжамі, так, переходить з ліжка і сідає за стіл, і ось вона вже на навчанні, відповідно, тут потрібні додаткові засоби, додаткові заходи з налаштування. І тут уже в роботу вступають батьки, які повинні пояснити дитині, що у тебе є режим, у тебе є обов'язки, у тебе все одно школа, нехай вона дистанційна, але це школа, і ти повинен відвідувати уроки, ти маєш домашні завдання і так далі, і так далі. Чи варто от притримуватися того режиму, який був, коли діти відвідували заклад? От в тій самій годині прокидатися, в тій самій годині розпочинати навчання? Чи все ж таки давати таку дещо слабинку для дітей, щоб вони довше поспали, бо все ж таки вдома? От це, власне, про налаштування, у продовження вашого попереднього питання. І багато батьків дають цю слабинку, а потім скаржиться, що дитина не має налаштування. От, власне, варто дотримуватись того режиму, який був, звісно, виключаючи ту годину чи півгодини, чи 15 хвилин, які витрачались на дорогу. В цьому перевага, так? Але все одно дитина повинна вставати, дитина повинна мати режим, вона повинна робити ранкову гігієну, вона повинна снідати до початку уроків. І це організовує, це налаштовує, організовує дитину до навчання. І, власне, тоді, мабуть, буде легше повертатися, коли карантин закінчується? Звісно. Звісно. Особливо, як ми говорили про початкові класи, про дітей молодшого шкільного віку, у них вже буде певне розуміння шкільного режиму. Де батькам черпати позитив, налаштовуватися на позитив? Тому що для них це також стрес. От, власне, стрес. Про вчителів ми трошки пізніше поговоримо, оскільки це для них також був хороший стрес і виклик, і челендж, як зараз говорять. І для батьків також це виклики. І позитивне налаштування, де їм черпати? Черпати у своїй дитині, черпати у своєму житті і розуміти, що
Навчання важливе, і навчання може відбуватись в різних формах. І тут я ще хочу сказати такий, наголосити або висвітлити такий аспект, про який багато батьків не задумуються. Ми живемо в такому світі, який змінюється кардинально, змінюється дуже швидко. І, відповідно, той стиль і тип викладання, який був раніше, з яким вчились ми, батьки, навіть, здається, ви, він уже не працює. Розумієте? Тому батькам потрібно розуміти, що основна функція навчання зараз – освіти. Загалом освіти – це навчити дітей вчитися і дати їм інструменти, як самостійно шукати інформацію. Елементарний приклад – дитина приходить і питає, наприклад, значення якогось слова, так? Не можна батькам не зважати на це, а звернути на це увагу і піти з дитиною, наприклад, до комп'ютера, до якогось гаджета і сказати, ось дивись, є Google, отут ти можеш загуглити і дізнатись це слово, ось прочитай і скажи мені. Самостійно. Відповідно, вже батьки налаштовують дітей на те, що вони шукають знання самостійно. І хочу сказати, що вже за 2 роки карантину і наші вчителі також поміняли, відповідно, форми навчання, і вони також дають уже завдання, які вимагають пошукової діяльності, самостійного пошуку в інтернеті. Ми від цього нікуди не дінемось, інтернет не зникне, і це наші реалії, в яких ми будемо жити. Відповідно, змінюється зміст освіти, змінюється зміст, вже як психолог кажу, зміст мислення, зміст пам'яті, їхні змістові характеристики. Наприклад, психологами визначено, що вже років через 10, я думаю, і раніше, наша пам'ять не буде виконувати функцію збереження, яка є зараз провідною функцією пам'яті. Ми не будемо зберігати багато інформації, а пам'ять буде виконувати саме, власне, пошукову, як і мислення, пошукову функцію. І у нас в пам'яті будуть уже не готові відповіді збереження, а будуть збережені шляхи пошуку інформації, розумієте? І оце вимагає, в першу чергу, від батьків зміни ставлення до змісту освіти. Освіта міняється, ми бачимо це, і середня освіта, і вища освіта, вона змінюється в цьому напрямі, і ми вже не вимагаємо ні від дітей, ні від студентів, ні від учнів, перепрошую, ні від студентів певної кількості знань. Ми тепер спрямовуємо дітей на пошук і, відповідно, на створення проєктів, на аналіз інформації, які вимагають від дітей аналізу, синтезу інформації, пошуку спільного відмінного, порівняння і так далі. Ви говорите про те, щоб підказати, показати, так, як можна знайти відповідь. На вашу думку, чи можна батькам допомагати робити домашні завдання, чи взагалі робити за дітей домашні завдання, чим це погано? Це питання вічне. Воно риторичне і воно дещо змінилося з умовами дистанційного навчання, але це питання не нове. І тут відповідь педагогів, в першу чергу, так, вона така двозначна і є різні варіанти відповіді. Я би могла сказати, що кожні батьки для себе вирішують, але якщо ви хочете дитину виховати самостійною, так, і, власне, за цими навичками пошуку інформації, аналізу і синтезу, відповідно, потрібно допомагати дитині пізнавати, запам'ятовувати і використовувати загальні алгоритми. Я зараз поясню на прикладі, якщо у нас є час, так, якщо так, є можливість. Наприклад, найгірше, що може зробити з домашнім завданням мама або тато, нам задали написати твір. Що може найгірше зробити? Написати за дитину цей твір, так? Далі йде по шкалі кращості. Це вона може разом з дитиною, так, допомагати і так далі. Найкраще, що може зробити в цьому випадку мама, вона може сказати, давай ми продумаємо план оповідання, наприклад, так, проаналізую, які вам дали завдання, які вам дали алгоритми роботи, наприклад, з текстом на уроці, а що говорила вчителька, а що написано у книжці, а як ти думаєш, відповідно, тут іде, я би назвала це не науковий термін, я би назвала це контрольована самостійність, тобто дитина робить самостійно, а ви ведете цей процес, ведете цей процес самостійного пошуку в тому напрямку, в якому нам потрібно, батькам і вчителям.
десь ми так вже почали говорити про якісь такі помилки, можна сказати, батьків зачепили. Угу. Що батьки ще можуть зробити не так і цим завадити дитині вчитися? І тут би хотілося ще також наголосити, як зробити режим дня вибудувати, щоб він не перетворився на суцільне виконання оцих завдань зі школи. Можна ми розділимо ці два питання? Так, перше питання було, що ще можуть зробити не так. Не так. Багато. А тут вже вмикається психолог мій з вчительської точки зору одне, а з психологічної точки зору не так. І я, як психолог, і от ми відвідуємо школи і працюємо з шкільними психологами, я це зустрічаю дуже часто, на жаль, на превеликий жаль. Найгірше, що може зробити батьки стосовно дитячого навчання, сказати, в тебе нічого не виходить. А таке багато буває. От всі подивовані, і, а потім починають от на батьківських зборах, починають згадувати, кажуть, угу, ти не вдаха, в тебе нічого не вийде. Що там ще кажуть батьки, будеш підлоги мити і так далі. Критикувати, так? Ні, не стільки це критикувати. Не це не критика, це узагальнення. Угу. Тобто, коли дитина робить помилку в творі, або 10 помилок, або вона погано вивчила вірш, то вона не вивчила вірш. Вона не погана, вона не невдаха, вона не, вибачте за слово, тупа. Вона просто не вивчила вірш. Або в неї, їй не вдалось написати твір. Наші батьки, ну, зрештою, і всі люди, вони люблять узагальнювати. Розумієте? Зрештою, самі діти люблять, можуть, вірніше, можуть узагальнювати. Оце з психологічної точки зору, ну, просто вбиває у дитини бажання вчитися. Ну, я не здара, ну, то я не буду вчитися, розумієте? А якщо сказати, я бачила таких вчителів, я бачила таких батьків, які кажуть, особливо це дуже уважно треба бути в початковій школі, коли в дітей тільки формуються зародки самооцінки, вони вчаться себе оцінювати, і ці вчителі найкращі кажуть, ну не вивчив сьогодні, нічого страшного, ти ж старався, ти намагався, ти молодець, або ти завтра вивчиш, прийдеш завтра, розповісиш. Розумієте, у дитини ми вбиваємо двох, може і трьох зайців, дитини немає страху перед навчанням, у неї не нівелюється мотивація і у неї немає цього узагальнення. Розумієте? Я хороший, мене люблять, я можу вчитися. Ну, ось тут не допрацював, ось тут у мене не вийшла буква написати і так далі. То ось оце я би дуже, я постійно на зустрічах з батьками закликаю не узагальнювати і таким чином не вбивати мотивацію. Другий момент про мотивацію, зараз про режим. Про мотивацію дуже батьки часто вдаються до негативної мотивації. Є мотивація двох видів, ну позитивна і негативна. Негативна звучить так. От ти не хочеш вчитися, підеш підлоги мити. Хоча я не розумію, чим ця професія так всім не догодила. Ну, в нашому випадку там, я не знаю, можна багато назвати, я не хочу ображати жодну з професій ні в якому разі. Тобто, підеш, не будеш вчитися, ну, не зрештою. Ніхто не каже, будеш поганою людиною. Чомусь всі от відразу на професію звертають. Або там кажуть, ніхто з собою не буде дружити і так далі, і так далі. Це негативна мотивація, яка формує у дитини установку на уникнення невдач. Тобто я, ладно, напишу цю контрольну, щоб тільки мама чи тато такого не казали. А правильно, хоча я не люблю того слова, але більш ефективно формувати позитивну мотивацію. Що коли ти це вивчиш, у тебе будуть знання, які ти можеш використати в майбутньому, там, чи для оволодіння професією, це якщо ми про старших дітей говоримо, чи для того, щоб тобі було цікаво. От ти вивчиш зараз ці букви, ми зможемо прочитати книжку з тобою і так далі, і так далі. Тобто оце про позитивну мотивацію, цим також дуже часто в лапках грішать наші батьки. Марина Олегівна, ще про режим дня. Коротко, так як у нас лише кілька. Як організувати режим дня? Щоб не перетворити школу на цілодобову режим дня школу. Повинен бути режимом. По-перше, він повинен бути. І це, цього також наші батьки чомусь часто забувають. І от якось там то так, то ну, якось буде. Режим повинен бути і режим харчування, режим навчання, і режим виконання домашніх завдань. От спитайте, от батьки, звертаюся до батьків, запитайте себе, скільки годин ви виділяєте дитині на домашні завдання. Я на 70% впевнена, що батьки скажуть, скільки вийде, так? А це має бути обмежено для того, щоб у дитини залишався час на гру. Це якщо ми говоримо про початкову школу, вільний час на себе, в тому числі навіть в теперішніх реаліях, сидіти, як батьки кажуть, в соцмережах також, почитати книжку, просто полежати, просто поспати і так далі. Це повинен бути час. Відповідно, домашні завдання мають мати
часовий проміжок, початок і кінець. І ми говорили про мотивування, тут також, мабуть, потрібно розуміти вік дитини, враховувати. Наскільки важлива особиста територія дитини, так як дуже будуть перебувати мама з дітьми 24/7, якщо мама також на дистанційному, на роботі. Наскільки важливо дати дитині цей простір? Дуже важливо, надзвичайно важливо. Ми говоримо це про дорослих людей, що у кожної дорослої людини в сім'ї, в будинку, в хаті, в квартирі повинен бути свій, принаймні, куточок, якщо ви не можете виділити окремої кімнати. Для дитини це ще більш важливо, ніж для дорослого, оскільки вона росте, в неї має бути свій особистий простір. Тут, зважаючи на різні квартирні умови побутові, в дитини повинен бути свій куточок. Це може бути стілець, крісло, ліжко, це може бути стіл, так? В кращому випадку кімната. Але я тут хочу зауважити, що особистий простір – це особистий простір. І якщо дитина каже, не заходь в мою кімнату, я не захожу. Розумієте? Тут батьки повинні розуміти, що якщо дитина, ну, образно кажучи, в доміку, так, то ми в її особистий простір, навіть якщо це мама і дочка, і мама, і тато, мама і син, і тато, і син, то ми повинні поважати цей особистий простір, щоб дитина могла побути наодинці з собою. Що ж, я дякую вам за поради, отак коротко, але я впевнена, що із цієї інформації можна почерпнути для себе корисне. Нагадаю, що ми говорили про те, як правильно організувати дистанційне навчання, щоб воно принесло користь. Гостею студії була докторка психологічних наук, професорка, завідувачка кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету Марина Ораб. На цьому я, Наталія Червак, прощаюся з вами. Ви дивилися програму «Сьогодні головне». До наступних зустрічей в ефірі Суспільного.